Не читав. Приміські автобуси возять, а я по Львову їду. Я їду до... Це приміський автобус. Я їду до Дорошенка. Що? Та у вас всі принципи. Приміський маршрут 133-й і ну, їдьте, це по 100 метрів. Я їду безкоштовно, друга група і пенсіонер. Присідайте на той маршрут. Слухайте, я вже буду знати, тепер всім закажу пенсіонерам, що вас треба платити. А з ким свали? Але йому посточку посірку. Він за рулем знає, знаєте, на очі варто. Я в житті з цим. ВС 1891 АА.